Спецпредставника КНДР по США Кім Хек Чхоля і ще 4 дипломатів стратили після провальних переговорів лідера Північної Кореї Кім Чен Іна з президентом США Дональдом Трампом у В'єтнамі. Про це пишуть південнокорейські ЗМІ. Дипломатів звинуватили у шпигунстві і на користь США та розстріляли їх на військовому аеродромі. Нагадаю, другий саміт КНДР США пройшов у Ханої 27-28 лютого. Переговори завершилися достроково. Сторони не дійшли згоди щодо низки питань. Дональд Трамп сказав, що КНДР вимагала повного скасування санкцій. Натомість у Пхеньяні заявили, що перемовини прорвались через самовільну і нечесну позицію Вашингтона.